З початком весни ветеринари проводять щорічне обстеження сільських пасік. Як зазначають спеціалісти, така процедура необхідна, щоб виявити хвороби бджіл та для надання дозволів на торгівлю медом. Більш докладно про це розповів начальник державної установи Мелітопольська районна лікарня ветеринарної медицини Олександр Чернятін. Це проводиться для того, щоб встановити клінічно здорова пасіка, провірити на заразні захворювання, на кліщі і другі захворювання пчіл. Після клінічного огляду в паспортах робляться їхні відмітки, що пасіка клінічно здорова, проводиться лабораторне дослідження, після чого видається експертиза і теж робиться помітка в паспорті. Після чого власник може при викачці меду брати супровідний документ для реалізації даного продукту. Для того, щоб бджолині родини пройшли перевірку, власникам пасік слід подати заявку до районної ветлікарні. Вони проводяться в такому порядку. Спочатку подається заявка до державної установи, виїжджає ветеринарний лікар на пасіку, проводить клінічне обстеження пасіки, відбирається падмор і доправляється до лабораторії на дослідження. Відбираються проби на падмор 10% від всього пчолосімей. На території району налічується близько 1000 бджолиних родин. За словами Олександра Чернятіна, практично всі вони проходять обстеження. Відмовляються від досліджень лише одиниці бджолярів.